Всеукраїнський фестиваль колядок та щедрівок відбувся у студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького Національного університету Острозька академія 30 січня. Цьогоріч Всеукраїнський фестиваль колядок та щедрівок відбувся в 11-те. Участь у ньому взяло 25 виконавців та колективів, усього близько 300 осіб. Спочатку участь у заході брало кілька учасників, але згодом фестиваль набув популярності і кількість охочих виступити з кожним роком збільшується. Якщо декілька років назад рівень виконавчої майстерності, скажімо так, був не дуже високий, то сьогодні ми чуємо просто прекрасне колядування і щедрування. Рівень виконавчої майстерності надзвичайно зріс. Мета Всеукраїнського фестивалю колядок та щедрівок полягає у прославлянні Бога, утвердженні християнських цінностей, українських народних традицій та згуртуванні людей. Приємно, що не дивлячись ні на що, ні не дивлячись там на різні загрози здоров'ю і так далі, у нас повний храм, багато учасників, ось тому що коли ми з Богом, нам нема чого боятися. І якраз молитва, піснеспіви – це найкращі ліки, які найбільше підсилюють наш імунітет. І духовний, і душевний, і фізичний. Особливістю заходу є те, що виступити можуть і дошкільнята, і студенти, і дорослі, самостійно, і з колективом, і з музичним супроводом, і акапельно. Руслана Маринич, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.